Активісти партії регіонів вирішили однозначно допомогти людям у такі морози. Голова районного осередку Іван Іванюк та голова молодих регіонів Михайло Донченко придбали продукти для людей, які приходять до намету. Як зазначив лідер коломийських молодих регіонів, не можна у таку погоду людей залишати без уваги, адже всі ми українці. Не забуваємо про те, що ми українці, і так традиційно і історично склалося, що український народ, українська нація завжди в час лихоліть, війни, якихось таких надзвичайних катаклізмів згуртовується. Ми забуваємо про те, що під якими прапорами ми ходимо, під якими гаслами ми стоїмо на трибунах. Це є наші люди, це наші близькі, наші брати і сестри. І ми мусимо їм допомогти, незалежно від віросповідання і партійних приналежностей. Іван Іванюк, керівник районної організації партії регіонів, разом з очільником Коломийщини Михайлом Негричем прийняли рішення допомагати мешканцям міста та району. До намету приходять не лише безхатченки. Будь-хто з перехожих може прийти перепочити та випити гарячого чаю. А тепер ще скуштувати і смачної канапки. Чергує в пункті і медпрацівник. Голова регіоналів запевнив, що й надалі буде допомагати людям у будь-яких ситуаціях. Ми депутати фракції партії регіонів Коломийської районної ради знаємо про те, що у даний час досить складна ситуація у державі. Сильні морози, яких не знала Україна на протязі декількох останніх років. І нам відомо про те, що у місті Коломия та Коломийському районі відкриті пункти для обігріву та надання людям чаю, харчування. І тому вирішили приєднатися до цієї акції і занесли сюди чай, цукор, булочки, масло, ковбасу для того, щоб люди, які замерзли, обездолені, могли прийти сюди і загрітися і похарчуватися. Регіонали готові допомагати не тільки тим людям, які приходять до намету. Якщо хтось звернеться у приймальню, також отримає допомогу. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Подіянтика».